Зі України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю її сьогодні у випуску. Хвиля гніву по всій Україні, протести через новий закон про працю, що обурило людей. Скасовують рейси та закривають кордони. Китай може опинитися в міжнародній ізоляції. Чи вдасться стримати вірус? Небезпека на порозі. В Україні масово закривають тубдиспансери. Чим це загрожує? Більше не союзники. Євросоюз та Британія вже завтра планують офіційно розлучитися. Як відбуватиметься Брекзит? 5 мільйонів доларів за те, щоб своя людина очолила Одеський припортовий завод. Саме таку суму обіцяли голові фонду держмайна Дмитрові Сенниченку. Отримавши пропозицію, він звернувся до антикорупційного бюро і за його заявою НАБУ, САП та прикордонна служба впіймали трьох оборудавців на гарячому. Суму вони розбили на транші. Перші 50 тисяч доларів, решту обіцяли виплатити після призначення протягом року. Як встановило слідство, за задумом новоспечений керівник державного підприємства нібито мав сприяти співробітництву між заводом і певним колом приватних компаній, пов'язаних із ініціаторами корупційного злочину. Ні новому трудовому кодексу. Такі гасла сьогодні звучали по всій Україні. Представники профспілок вийшли на мітинги, з чим не згодні та що чекає на українців за новим законодавством, розкажуть наші кореспонденти. В столиці у день кілька сотень мітингувальників перекрили рух по головній вулиці і попрямували з Європейської площі до урядового кварталу. Люди зупинилися біля стін Кабінету міністрів і під вигуки «Ганьба» влаштували великий протест. Ми дуже занепокоєні тим, що наш новий трудовий закон про працю, який вноситься невідомо ким і невідомо якими спеціалістами, він порушує всі права робітників, працюючих, усіх. На українців чекає 5 новацій. Усі трудові відносини лише за договором. Відповідно до нового законопроєкту працівника можна буде звільнити без попередження. Фріланс виведуть із тіні, трудові книжки в електронку, трудові спори вирішуватимуть медіатори, посередник між працівником та роботодавцем. Проєктом нового закону обурились не лише наймані працівники, а й голови усіх профспілок. Ми не хочемо, щоб взагалі він був прийнятий, тому що він не відповідає взагалі юридичним правовим нормам. Про це деякі висновки вже юридичні є. Немає соціального захисту, розумієте? І соціального пакету. Те, що раніше було в держави, і те, що гарантувала держава, тут все це нівелюється. У разі, якщо парламент проголосує за новий закон про працю, прогнози у людей не втішні. Буде перетворення людини праці на раба. Це і звільнення. Без погодження будь-ким, людини не буде права. Підтримали протестні акції і деякі народні обранці. Зокрема, народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталя Королевська наголосила на тому, що діючий Кабмін має змінити пріоритети і для початку повернути людям багатомільйонні борги по зарплатах. Люди сьогодні требують відправити в відставку це правительство. И мы их полностью в этом поддерживаем, что ни Гончарук, ни Милованов, ни остальные министры, которые набраться наглости в то время, когда в стране такой тяжелый уровень жизни у людей, нет работы, нет зарплаты, они себе назначают зарплаты. Для себя они бедность побороли, а людям они хотят принять трудовой кодекс, который полностью лишает права профсоюзов. Окрім того, нардеп наголосила, що поліцила пропонує альтернативний законопроєкт. Якщо ж цю пропозицію проігнорують, Кабмін має піти у відставку. Близько 3 тисяч людей вийшло на мітинг у Харкові. Більшість прав віддається роботодавцю. Держава відмовляється від того, щоб захистити людину працю на рівні держави і віддає ці права роботодавцю. Цей закон, кажуть учасники мітингу, тільки загострить протистояння між працівниками та роботодавцями. Під удар становяться іменно роботники, тобто прості люди. Захищаються інтереси роботодателів, захищаються інтереси, собственно говоря, монополістів на труд і людей, які обладають і так матеріальними благами. Мы поддерживаем народ и в любом случае настаиваем на том, чтобы законодательство соответствовало Конституции. Учасники мітингу висунули вимоги до Кабміну – відкликати проєкти законів про працю, соціальне забезпечення та профспілкову діяльність, та запросити міжнародних експертів, які допоможуть змінити цей закон, щоб він відповідав і Конституції України, і міжнародним конвенціям. З плакатами у руках мітингували сьогодні і в Маріуполі.
Оппозиционная платформа «За жизнь» Мариупольской организации вышла на митинг против закона о внесении законопроекта, который хотят внести «Слуги народа» в сессийный зал 2708. Иначе как законом о рабстве, о трудовом рабстве, его назвать нельзя. Проти нового трудового кодексу такі гасла прозвучали і у Краматорську. Тут також підтримали акцію «Хвиля гніву». На думку мітингувальників, нардепи повинні підтримати альтернативний законопроєкт, розроблений спільно з опозиційною платформою «За життя». Ми бачимо, що це дійсно та основа і той проєкт, який буде захищати і давати рост і промисленість економіки в нашій країні. Втім, у Мінекономіки запропонований новий законопроєкт про працю вважають необхідним. Документ нібито захищає саме працівників. Ми говоримо про захист прав працівників, і ці права захищаються в новому законопроєкті про працю. Закон про працю, законопроєкт про працю нічого не каже про права профспілок. Він просто в прикінцевих положеннях каже, що потрібно оновити, осучаснити законодавство про профспілки. Акцію підтримали також у Львові, Івано-Франківську, Рівному, Дніпрі, Ужгороді та Кропивницькому. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». Законопроект про працю не досконалий, але прогнозований. На цьому наголосили колишні народні обранці. За їхніми словами, документ очікуваний, тому що чинний трудовий кодекс не змінювали вже майже 50 років. Внесений законопроект про працю був дуже довгоочікуваним, адже сьогодні і роботодавці, і наймані працівники живуть застарілим ще 1971 року кодексом законів про працю. І тому були дуже до нього завищені очікування у суспільства. І, на жаль, там залишилася тільки певна така рамка, яка встановлює соціальні гарантії, наприклад, для вагітних жінок, для неможливості звільнення вагітних жінок, жінок з дітьми до 3 років, загальна рамка щодо там тривалості робочого дня, щодо тривалості відпустки. І саме тут є певні такі наріжні камені, які сьогодні викликають найбільші дискусії в суспільстві. Профспілки заявляють, що вони проти порушення трудових прав простих громадян. Вони проти прийняття у нинішній редакції закону про працю. Чи потрібна зміна трудового законодавства? Однозначно. Чи потрібна реформа профспілок, щоб люди їм довіряли і щоб профспілки були дієвими? Однозначно. Чи потрібна прозорість у роботі профспілок і звіт за кожну копійку? Однозначно. Чи потрібні нові лідери? Так, потрібні. Але цей документ повинен бути узгоджений з справжніми новими лідерами профспілок і з людьми праці. Провести референдум та заборонити видачу кредитів під заставу землі іноземним компаніям вимагають в опозиційній платформі «За життя». Сьогодні аграрний комітет у закритому режимі продовжив розгляд змін до скандального закону про запровадження ринку землі. Опозиціонери пропонують внести понад 3000 поправок. Їх на комітеті почнуть обговорювати завтра. Перша, головна задача, на яку настоює наша команда, це проведение всеукраинского референдума. Мы четко понимаем, что без референдума не имеют права сегодня никакие народные депутаты принимать решения о будущем Украины. И как задача минимума это проведение референдума по продаже украинской земли для иностранцев. Мы не допустим им сотворить такую схему, как они хотели сделать, что банки с иностранным капиталом могут брать в залог землю. Вже післязавтра «Нафтогаз» може припинити постачання газу в 16 населених пунктів України. Причина – заборгованість підприємств «Теплокомуненерго». Про це повідомляють на сайті компанії. Постачальники заборгували газовому монополісту понад 400 мільйонів гривень. Проблеми з опаленням можуть виникнути, зокрема, в Одесі, Кривому Розі, Дніпрі, Полтаві, Харкові та Сумах. Аби уникнути відключення, тепловиків закликали вже сьогодні розрахуватися з «Нафтогазом». Туберкульоз чи ні? В Запорізькій області дитина померла нібито від цієї страшної недуги. Сталося це ще на початку грудня, втім розголосу історія набула лише зараз. Батьки однокласників загиблої дівчини так і не почули відповіді, чи безпечно в школі навчатися дітям, чи справді дитина хворіла на туберкульоз. Ситуацію розбирався Сергій Бордюжа. Це одне з останніх фото 9-річної Насті зі своїми 3 братами. Дівчина навчалась у 2 класі ось цієї Кам'янко-Дніпровської школи.
Ну, як після канікул ми вийшли і навчаємось в цьому класі. Дітей перевели з корпусу для початкових класів в ось цей кабінет інформатики. Парти тут розраховані на старших учнів. Заходи вимушені через смерть дівчинки, пояснюють вчителі. Точного діагнозу, від чого саме померла Настя, не знають. Налякали чутки про туберкульоз. Адміністрація школи вважає, що вони все обработали, да, как бы без... ну, ребенок ходить. В школі запевняють, дезінфікують приміщення щодня. Кожний урок ми робимо, важливі уборки. Та саме керівництво зізнається, не знають навіть, з якою інфекцією борються. Якось таких офіційних рекомендацій нам не надали, як нам себе поводити в даному випадку. Директор школи розповідає, напередодні смерті дівчинка довго хворіла. Проте медичних довідок на руках немає, лише записки від матері. Тому що була температура. За інформацією, батьки йдуть до районної лікарні. Тут кажуть, ані головного лікаря, ані заступників немає. У людей здають нерви. В государственне учреждение я прийшла. Я требую, щоб хтось був тут. Що за розговори? Вийдіть відсюди. Згодом ситуацію коментує лікар-інфекціоніст. Каже, хвору до них принесли на руках вже непритомну. Врятувати дитину не вдалося і медикам у Запоріжжі. Хоча в Кам'янко-Дніпровській лікарні запевняють, дівчинку обстежували перед початком навчального року. Ребенок на момент поступлення в школу, по всім даним, був здоров. А хвороба його потихеньку гризла. Мати загиблої, яка з іншими дітьми зараз на обстеженні в обласному протитуберкульозному диспансері, каже, Насті поставили хибний діагноз. У неї був менінгіт, а її лічили спочатку почки, потім поставили синдром Рея, синдром матового стекла і продовжували тут в обласній дитячій лічити по цьому діагнозу. Їй вбили імунну систему. І вийшов простріл, і вийшов менінгіт уже, ну, туберкульозний. Вже було пізно. Фтизіатри повідомляють, родина дівчинки нині під пильним наглядом. І поки туберкульозу ні в кого не виявлено. Щодо школи, де навчалась Настя, запевняють, для паніки немає підстав. Тобто це абсолютно незаразна форма туберкульозу. Поэтому речь о дезинфекции, о карантине в учебном заведении идти не может. Заспокоюють і в районній лікарні. Мовляв, діти в школі обстежені, усі здорові. Хоча констатують, необхідних ліків для вакцинації від смертельної інфекції в них немає. Через смерть дитини обласний департамент охорони здоров'я влаштував службову перевірку. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер, Запорізька область. На Україну, можливо, чекає пандемія туберкульозу. Це прогнозують медики у Дніпрі. Там вже закрили кілька стаціонарів для хворих на сухоти. Медики вийшли на мітинг. Чого вимагають і про які ризики говорять, розкаже Олена Мендалюк. У Павлоградському тубдиспансері вільні майже усі палати. Порожніми коридорами ходять лише кілька хворих. Олександр Ангелов – пенсіонер. Сюди потрапив кілька днів тому. Про хворобу дізнався випадково. У звичайній лікарні у чоловіка виявили відкриту форму туберкульозу. Пацієнта терміново госпіталізували у диспансер. Персонал старається вилікувати. Друге діло, що не дають. Ну, буквально людей вживають. Вот как, если проблемы какие-то у меня в дальнейшем, где мне лечиться? Где мне лечиться? Предлагают ехать в Днепропетровск, это нереально. Напередодні місцевих медиків поставили перед фактом. Стаціонарне відділення у Павлоградському тубдиспансері закривають. Тут пацієнти проходитимуть лише амбулаторне лікування. Не все социально адаптированные смогут поехать, и не все финансово смогут это сделать. Поэтому часть из них останется, наверное, дома, и часть из них не захочет ходить каждый день на прием к врачу. Часть из них пойдет в массы, будет ездить в трамваях, в автобусах, в магазины ходить. Павлоградський тубдиспансер обслуговує 250 тисяч населення. 800 із них перебувають на обліку. Після закриття медзакладу хворі з відкритою формою туберкульозу опиняться на вулиці, застерігають лікарі. А це загрожує пандемією. У нас туберкульоз на уровне эпидемии, потом случится пандемия. То есть, ну, это, я не знаю, увеличиваться будут просто в неимоверных количествах заболевания и заражения больных. Крім того, без роботи залишиться близько 100 медиків. Оптимизация тянет за собой сокращение рабочих мест, сотрудники оказываются на улице на сегодняшний день, в том числе работоспособные, не только пенсионеры,
у которых дети. Сьогодні працівники Павлоградського тубдиспансеру вийшли на мітинг під стіни Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Наші больні нуждаються в стаціонарному ліченні, нуждаються в ізоляції, нуждаються в питанні, нуждаються в ліченні під контролем медицинських працівників. У департаменті охорони здоров'я медиків заспокоїти нічим. Кажуть, зараз триває друга фаза реформування системи охорони здоров'я, яка передбачає закриття стаціонарів, передусім задля економії. Процес невідворотній взагалі медичної сфери. Він заключається в тому, що ми повинні рахувати кошти. І якщо коштів не вистачає, раціонально їх використовувати в тих медичних закладах, які будуть ефективними. До 2023 року в області працюватимуть лише два фтизіатричні центри для хворих на сухоти у Дніпрі та у Кривому Розі. Медики Павлоградського тубдиспансеру попереджають, протестуватимуть і надалі, вже у Києві. Олена Мандрюк, Іван Біленко, Подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Медичний скандал на Хмельниччині. Колектив райлікарні у Старокостянтинові повстав проти нового керівника. Медзаклад очолила вчителька. Її, кажуть лікарі, призначила незаконно проти волі колективу. Медперсонал вимагає звільнити директора. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Це районна лікарня у Старокостянтинові. Тут працює понад сотні лікарів і ще півтисячі медперсоналу. Більше як місяць тому комунальному закладу призначили нового керівника. Лікарню очолила вчителька. Ситуація в колективі, можна сказати, вибухонебезпечна. В період реформування медичної галузі нам призначили, на нашу думку, незаконно виконуючу обов'язки директора, яка не має жодної медичної якоїсь освіти. Колектив лікарні виступив проти такого призначення. В усі можливі інстанції направили листи про недовіру новому керівнику. Навіть виходили на страйк, але після такої акції непокори, розповідають медики, їм пригрозили звільненням. Є випадки і деякого залякування. Це я можу відповідати за свої слова. Є і інші методи впливу. Але основний колектив, більшість колективу настроєні на те, щоб все перевести в законне русло. Тому що ми просто вимагаємо звернути на нас увагу і таки провести ці збори, щоб ми створили комісію і щоб вибрати директора законним шляхом. Медики кажуть, керівник не фахівець, а в умовах, коли медзаклад на стадії реформування, це може нести загрозу для подальшого повноцінного функціонування. Якщо лікарня за два місяці не встигне підписати угоду з Національною службою здоров'я, то взагалі може припинити своє існування. Якщо ми не зможемо отримати ліцензії до того часу, значить ми не зможемо надавати медичну допомогу. І стоїть питання, як населення буде отримувати медичні послуги. В районі, це єдина лікарня, 62 тисячі населення обслуговує. Але до нас їдуть і райони, які є поряд. Усі звинувачення лікарів виконувачка обов'язків директора медзакладу відкидає. Мовляв, її посада лише господарська і медичної освіти не потребує. А з роботою лікарні вона добре обізнана, бо є депутаткою райради і очолювала комісію з питань охорони здоров'я. Рішенням районної ради був затверджений статут, в якому вже посади головного лікаря не було. Згідно діючих норм законодавства, був директор. Це війна політична, я вам відверто скажу. Тому що я себе не призначала, ще раз повторюсь, на цю посаду. Мене призначили. У мене є розпорядження на руках. Через нову керівницю медики вийшли з протестом на трасу. На в'їзді до Старокостянтинова перекрили рух на дорозі державного значення Житомир-Чернівці. До них доєдналися місцеві мешканці. Я відстоюю свої права, щоб в мене була лікарня, щоб я могла пролікуватися, щоб наша лікарня процвітала, щоб її не закрили і не передали її в приватний бізнес, як наша Олена Володимирівна могла це зробити. Мітингувальники безперервно ходили зеброю з плакатами і вимагали скасувати розпорядження щодо призначення Олени Фурсової. На акцію протесту запросили і керівника райради. Проте той саме захворів і пішов на лікарняний. Телефоном він пояснив нам ситуацію з керівництвом лікарні. Буде створена на слідуючій сесії вже конкурсна комісія по відбору кандидатів на посаду директора некомерційного підприємства. Це тут немає ніяких проблем. Вона тимчасова людина, яка працює. Може, вона прийде, не знаю. Хто подасть, хто виграє конкурс. Але в даний час потрібно було людина, яка не сполегтила, щоб дійсно ми війшли в реформу. Це рішення закону. Попри акції протесту, Олена Фурсова каже, що залишить посаду лише після рішення суду. До Феміди уже звернулися працівники лікарні. Написали звернення й до президента. Його просять врегулювати медичний конфлікт у Старокостянтинові. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал Інтер, Хмельницька область. У Львові вночі спалили автомобіль журналістки Радіо Свободи Галини Терещук. Ніхто не постраждав.
Які версії розглядає поліція? Чи пов'язані інциденти з професійною діяльністю, з'ясовувала Христина Гашенко. Авто Галина Терещук припаркувала біля свого будинку. Сигналізація в машині спрацювала за кілька хвилин після опівночі. Вікно чоловік побачив, що машина горить. Вибіг на вулицю, щоб гасити машину. Я в той момент дзвонила пожежній, поліції, вони приїхали. Ми собі не могли погасити машину, вогонь був дуже великий. Ущент вигоріла передня частина машини. Жодні інші автівки, припарковані поруч, не постраждали. Машину журналістки підпалив незнайомий чоловік, так стверджують сусіди. Його встигли зняти на відео. Невідомий вказував на авто Галини Терещук. У поліції відео не показують, кажуть, триває слідство. Підозрюваного описують коротко. По відео, як видно, чоловік. Обличчя нема. Це знімалось з висоти на низ. Немає опису чіткого. Галина Терещук на радіо «Свобода» працює 20 років. Розповідає, жодних скандалів чи конфліктів із знайомими чи родичами не було. Напередодні підпалу не отримувала ані погроз, ані попереджень. Я не займаюся бізнесом. Я не маю земельних питань. Я не маю питань з нерухомістю і фінансових і так далі. Я займаюся лише журналістською діяльністю. За останні 3 роки в Україні зафіксували 250 випадків застосування сили до журналістів, кажуть у Національній спілці журналістів. Серед них часті підпали майна та редакції. 1,5 місяця тому на Львівщині спалили редакцію однієї з районних газет. На жаль, практика показує, що за останні роки в Україні мода на підпали автомобілів або редакцій, редакційних приміщень, вона є, і в жодній ситуації не розкрито злочинців, які відповідно вогнем якби полюють за журналістами. Основна версія поліції – авто підпалили саме через журналістську діяльність. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення майна». Зловмисникові загрожує до 15 років ув'язнення. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер Львів». Уханський коронавірус не оминув столицю Китаю. Мої колеги поспілкувалися з українцями, які живуть у Пекіні. Отже, що відбувається на вулицях міста та чи панікують люди, розкаже Ірина Розова. За весь час спалаху коронавірусної інфекції у столиці Китаю зафіксовано 114 випадків зараження. 4 людини вилікували, 1 померла. Дані щодо показників оновлюються погодинно. Яка ситуація нині в місті? Цією інформацією з нами поділився наш колега. Олександр 10 років живе в Пекіні. Працює в українській редакції китайської медіакорпорації. В районі, де він мешкає, зафіксували 2 випадки захворювання, спричинені вірусом. Всі абсолютно спокійні. Все добре. Ну, людей на вулицях немає, ще частково через те, що, ви знаєте, зараз китайський Новий рік, сьогодні якраз останній день вихідних, людей дуже мало, тому що влада всіх попросила без зайвої нагоди не виходити на вулицю, сидіти вдома, уникати великих скупчень людей. За словами Олександра, в Пекіні скасували новорічні ярмарки та масові заходи. А святкові вихідні продовжили на 2 дні. В понеділок усі мають вийти на роботу. Інша ситуація зі школами та дитсадками. Коли запрацюють ці заклади, поки невідомо. Не працює у Пекіні більшість ресторанів. Щодо цін на продукти, то у магазинах міста вони практично не змінились. Продукти всі є, все є. Масок спочатку не було. Відразу всі кинулись, коли там з'явилось багато інформації, відразу всі кинулись купувати маски, все розкупили. Тобто спочатку не було, а зараз вже, в принципі, з'являється. От теж колега написав кілька годин тому, що в аптеку через дорогу завезли маски, можна піти купити. Єдине, що продають обмежену кількість одній людині. Постійно надається людям поради, що потрібно робити, нагадують, що потрібно носити маски. Одна з проблем, за словами Олександра, фейки, які поширюють у соцмережах. До речі, борються з фейками дуже активно. Кожен день публікують ЗМІ список фейків, тому що люди поширюють, і щоб саме не було паніки, тому активно з цим борються. Перше, що я згадую, було там один з перших днів, просили всіх не виходити там з 4:00 по 4:30 на вулиці,
тому що будуть з літаків, з вертольотів обрискувати все місто якимись хімічними препаратами. В Україні на сьогодні жодного випадку захворювання на китайський коронавірус не зафіксовано. По обіді 158 наших громадян повернулися до Києва. Інші рейси з китайського міста Сан'я заплановані на завтра, а також 2 та 4 лютого. Ірина Розова, подробиці, телеканал «Інтер». Авіакомпанії світу припиняють польоти до материкового Китаю. Росія частково закриває кордон з цією країною. Всесвітня організація охорони здоров'я проводить екстрене засідання, а в Китаї вже інфіковано майже 8 тисяч людей. Всю інформацію про поширення коронавірусу зібрала Тетяна Логунова. Пасажири в захисних масках чекають посадки в аеропорту Франкфурта на Майні. Найбільша авіакомпанія Німеччини «Люфтганза» сьогодні здійснює останній рейс на материковий Китай. Після цього польоти припинять приблизно до середини лютого. Я не боюся летіти, адже вірусом уражене лише місто Ухань, а не вся територія Китаю. Влада вживає всіх заходів, щоб узяти ситуацію під контроль. До Уханя вже завтра вилетить літак Бундесверу з групою медиків на борту, щоб евакуювати додому близько сотні громадян Німеччини, які живуть у китайському мегаполісі. Усіх пасажирів після прильоту відправлять на карантин. Німці планують перевірити усіх, хто повернувся з Уханя на новий коронавірус. Так само, як це зробили в Японії. Там уже евакуювали своїх громадян та провели відповідні тести. Результат виявився позитивним у 3 осіб. При цьому жодних симптомів хвороби у цих людей не було. А в Південній Кореї плани уряду відкрити карантинні центри для громадян, які прилетіли з Уханя, призвели до протестів. Місцеві заблокували під'їзди до будівель, а представників влади закидали яйцями. У мене двоє маленьких дітей. Через те, що тут будують карантинний центр, я була змушена відвести їх до батьків у інше місто. А біля берегів Італії на карантині цілий круїзний лайнер, на борту якого майже 7 тисяч людей. Сьогодні вранці у 2 пасажирів сімейної пари з Китаю різко піднялася температура і почався сильний кашель. У подружжя вже взяли аналізи на новий коронавірус. Поки не встановлять результати, усім пасажирам категорично заборонили покидати корабель. У самому ж Китаї щодня звітують про поширення вірусу. Станом на сьогодні ми маємо інформацію про 7700 інфікованих. Майже 1500 з них у тяжкому стані. 170 людей померли. Нові цифри сьогодні обговорюють на екстреному засіданні Всесвітньої організації охорони здоров'я. Експерти мають вирішити, чи оголошувати надзвичайну ситуацію. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Зоряні свідки. У Сенаті США, де тривають слухання щодо імпічменту Трампа, серйозна суперечка. Викликати для свідчень чиновників із команди президента чи ні? Кого хочуть допитати? Дмитро Онопченко знає всі деталі. У Сенаті закулісна боротьба. Формально зараз стадія, коли і обвинувачувачі, і захист Трампа відповідають на питання. Ось тільки у кожну свою відповідь і ті, і інші вкладають аргументи. Чи варто викликати в Конгрес свідків у справі про імпічмент? Ось звинуваченню із зали передають питання. А чи можна в принципі винести вердикт? Якщо не викликати колишнього помічника Трампа Джона Болтона і главу апарату Білого дому Міка Малвейні? Коротка відповідь – ні. Справедливого процесу не може бути без участі свідків. Якщо є питання про мотивацію президента, то необхідно викликати людину, яка з ним безпосередньо спілкувалася. Захист проти. Запевняють, якщо почати допити свідків, процес затягнеться. Просто неймовірно. Я переконаний, що це забере доволі багато часу, тому що свідків чимало. Якщо ми почнемо всіх викликати, цей судовий процес триватиме місяцями. Захист Трампа і самого Джо Байдена загрожує викликати, і його сина Хантера, і автора скарги на Трампа, з якого все почалося, хоче змусити заговорити і з'явитися в залі. Якщо ми запросимо всіх, кого хочемо, то залишимося тут надовго. І якщо республіканці зможуть завадити допитам, то фінальне рішення – виправдання Трампа. Вони зможуть винести на голосування хоч завтра і поставити крапку у всій цій історії. Але шансів мало. Але в однопартійців Трампа може просто не вистачити голосів, щоб заблокувати виклик свідків. Адже серед них багато тих, хто і досі не визначилися або вагаються. І якщо хоча б 4 сенатори-республіканці скажуть, так, свідки потрібні, то Україну чекає не фінал, а нові довгі слухання.
Кого демократи хочуть бачити на допиті, так це колишнього помічника Трампа з національної безпеки Джона Болтона. І не без підстав. Після звільнення він взяв паузу, не давав інтерв'ю, не з'являвся на публіці, але виявилося, вирішив заробити. Уклав договір із великим книжковим видавництвом. І призначив гонорар – 2 мільйони доларів за книгу мемуарів, в яких розповість все про роботу із Дональдом Трампом. Книгу мають опублікувати якраз ближче до виборів, і всі скандальні откровення і сенсації Болтон хотів би приберегти для неї. Ну, хто буде мемуари читати, якщо він в телевізійних інтерв'ю або на допитах в Конгресі все заздалегідь розповість? Але з видавництва стався витік. З'ясувалося, що в книзі є спеціальний розділ про Україну. І там Болтон пише, що особисто Трамп, начебто, говорив йому, якщо не буде розслідування проти Байденів, не буде і військової допомоги Києву. Для сенаторів немає кращого приводу викликати Болтона і спробувати отримати новий компромат на Трампа. Хоч і сам президент, і офіс віце-президента слова колишнього чиновника спростували. Тож план А для республіканців – спробувати повістки для Болтона уникнути, не створювати зайвих приводів, які і без того шкодять президенту, просто винести виправдовувальний вирок. Але якщо вже зовсім уникнути допитів республіканцям не вдасться, то помстяться, викличуть всіх, кого самі автори імпічменту, демократи, не хотіли б тут бачити. І сьогодні остаточно вирішиться, чекати нових сенсацій, чи у команди Трампа вистачить сил просто завтра добитися його виправдання. З Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Прощавай, Велика Британія. У європейських містах влаштовують вечірки на честь Брекзиту. Євросоюз сьогодні офіційно завершив ратифікацію угоди про вихід Британії з ЄС. Євродепутати напередодні також провели фінальне голосування зі сльозами на очах. Як проводжають британців, розкаже Олена Абрамович. Брюссель, Париж, Рим, Афіни, Мадрид. Слова прощання британцям сьогодні висловлюють сотні громадян ЄС. Ciao, arrivederci. See you in England. Oh, wow. Adios. Adios, chicos. У Брюсселі перед Європарламентом ввечері організують вечірку, а мерія міста влаштовує вечерю для британців. На головній площі гратиме англійська музика. У Франкфурті ще напередодні провели прощальний карнавал. Прощавайте на все добре, що тут поробиш. Вони хотіли піти, тож і йдуть. Попрощалися із Лондоном і в Європарламенті. Спершу провели емоційні дебати, які одних депутатів довели до сліз, а іншим дозволили востаннє порушити правила. Як от лідерові партії Брекзит британцеві Найджелу Фараджу. Він пропрацював тут 20 років і знав, що розмахувати прапором в залі заборонено. Я знаю, що ви за нами сумуватимете. Я знаю, що ви хочете заборонити наш прапор, але я помахаю вам на прощання. Будь ласка, присядьте на свої місця, приберіть свої прапори, ви покидаєте ЄС. Тож заберіть їх із собою, якщо ви йдете зараз. До побачення. Попри такі інтонації, євродепутати все ж влаштували британським колегам теплий сюрприз. Після голосування за угоду про Брекзит вони взялися за руки і усією залою заспівали традиційну шотландську прощальну пісню. Із зали голосування проєвропейські британські депутати виходили в сльозах. Це приголомшливо. Ми з різних партій, але з одного регіону. Наше майбутнє у Європі. На цьому шарфі написано єдністю різноманітті. І я не впевнений, що моя країна зараз об'єднана навколо різноманіття, на відміну від Європи. Проте шотландський парламент налаштований повернутися до ЄС. Депутати підготували звернення до Лондона – дозволити провести референдум щодо незалежності до кінця року. А ще вирішили не знімати європейський прапор з будівлі парламенту. Мовляв, відокремляться від Британії і попросяться назад до ЄС. А от британський стяг висить біля євроінституцій. Останній день, 31 січня, в день виходу Британії з ЄС, його знімуть. Без урочистих церемоній, проте зі звичними почестями. Повідомили в Брюсселі. І розмістять у музеї історії Європи. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Завтра у Київ прибуде держсекретар США Майк Помпео. До України він прилетить із Лондона, де провів низку зустрічей, зокрема, із британським прем'єром Борисом Джонсоном. Які проблемні питання обговорила, розкаже Світлана Чернецька із Лондона.
Своє європейське турне держсекретар США розпочав із Лондона. Візит планувався суто формальний, як знак підтримки Британії напередодні Брекзиту. Але приїзд Помпео співпав із рішенням британського уряду щодо діяльності китайської компанії Huawei. Її все ж допустили до розробки мобільного зв'язку 5G. Вашингтон ця новина розчарувала, адже там роботу Huawei вважають загрозою національній безпеці та обміну даними розвідки з іншими країнами. Ми вже давно повідомляли Сполученому Королівству про ризик, який виникає, коли до приватної інформації наших громадян ми допускаємо китайську компанію, яка має тісні зв'язки з правлячою комуністичною партією. Бо за законом компанія може бути зобов'язана розкрити цю інформацію на запит китайського уряду. Втім, у Лондона теж є претензії до Вашингтона. Британія вже кілька місяців намагається притягнути до відповідальності дружину американського дипломата Енса Кулас. Жінка збила на смерть 19-річного хлопця у Нортгемптонширі та втекла в Америку. США стали за нею горою і відмовляються екстрадувати. З мого досвіду, саме з найкращими друзями і відбуваються найвідвертіші розмови. Так і у нашому випадку. Особливо, коли ми не погоджуємося із якихось питань. І це не дивно, що у стосунках Британії та США виникають непорозуміння. Якщо подивитися на Черчилля та Рузвельта, Тетчер та Рейгана, це не завжди був шлях, уставлений квітами. У результаті сторони залишилися кожен при своєму. Взаємні претензії не зникли, але й гірше не стало. Вже з наступного тижня країни приступлять до укладання нової торговельної угоди. Тож псувати відносини зараз не вигідно ані Лондону, ані Вашингтону. А завтра Майк Помпео має зустрітися у Києві з президентом Зеленським. Українсько-американські відносини нині далеко не у найкращій формі. Через телефонну розмову Зеленського і Трампа, яка спровокувала імпічмент голови Білого Дому. Тож за візитом ретельно стежитимуть світові медіа. Втім, офіційна мета приїзду держсекретаря США не стосується ролі Києва у процесі імпічменту. Це демонстрація підтримки суверенності та територіальній цілісності України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Третина продуктів, які німці купують у супермаркетах, опиняється на смітнику. Виправити ситуацію взялися екологічні активісти, розпочати вирішили з уроків. Як відбувається навчання ощадливості у берлінській школі, розкаже Ольга Жудецька. П'ятикласники звичайної берлінської школи зібралися на важливий урок. Їх навчають ощадливому поводженню з продуктами. Спеціальний освітній курс розробили активісти екологічної асоціації. Вони впевнені, щоб допомогти планеті впоратися з глобальним потеплінням та засиллям сміття, треба прищепити її мешканцям навички відповідального споживання. І починати варто з маличку. Насправді третина їжі, виготовленої для споживання людиною, потрапляє в сміття. Тобто кожен третій продукт. Викиди парникових газів можна було б зменшити, просто цінуючи їжу і маючи менше відходів. І це був би вже велетенський внесок. На уроках ощадливого споживання дітям в ігровій формі розповідають, як потрібно зберігати продукти, щоб вони не псувалися. А ще пояснюють, чому слід цінувати їжу і не варто відправляти на смітник харчі, які з якихось причин втратили товарний вигляд. Приміром, можна обрізати прим'ятий помідор і зробити з нього цілком смачний бутерброд. У мене є родичі в Сенегалі, в Африці. У них не так багато грошей і їжі, тож вони зраділи б і шматочку яблука. Майже всі зберігають помідори у холодильнику. А тепер я пояснюю мамі, чому цього не слід робити. Саме на те, що діти привернуть увагу дорослих до ощадливого використання продуктів і розраховують екоактивісти. І мають поради для батьків. Зокрема, ретельніше планувати придбання харчів, не робити покупок спонтанно, а також шукати в інтернеті нові рецепти для використання того, що завалялося в холодильнику. Викидати продукти дуже і дуже погано для клімату. Ми хочемо жити тут через 100 років. Окрім того, активісти готують звернення до німецької влади, щоб переглянути нормативи термінів придатності для деяких продуктів. Адже часто виробники зазначають на упаковках рекомендовані дати вживання, тоді як насправді харчі не втрачають якості ще кілька днів після того. Тим часом Федеральне міністерство продовольства та сільського господарства просуває власну кампанію, мета якої до 2030 року вдвічі скоротити кількість викинутої їжі. Так німецький уряд забезпечує дотримання однієї з цілей для сталого розвитку, запропонованих ООН. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».
На Прикарпатті собака прихистив крихітне цуценя, яке люди викинули в мороз на вулицю. Пес не тільки пустив маленького безхатька до своєї будки, але й став для нього справжнім опікуном. Подробиці дізнавалася Жанна Дучак. Як справжній господар, першим біля воріт зустрічає лабрадор Лео. Поруч чекує Джері. Цуценяті лише кілька місяців. Голодного та наляканого його знайшов пан Мирослав біля паркану свого обійстя напередодні Нового року. Хтось викинув песика на вулицю в лютий мороз. Знайшов тут воно на тротуарі, воно замерзло і там забилося в куточок. То я його забрав додому. Забрав додому, зробили йому будку. Воно два дні побуло, два дні в будці побуло. Потім я зранку вийшов, у будці його нема. Думав, що він десь втік. Цуценя відшукали в будці домашнього пса. Малий безхатько, притулившись до лабрадора, міцно спав. Лео відразу взявся опікуватися гостем. Спочатку був як тато, а тепер став як справжній друг. Перше фото, це для мене було дуже дивно, що я у вікно виглянула, бачу, Лео сидить на вулиці, а малий заліз до нього під лапки. Джері на хвилину залишає Лео і всюди слідує за ним. А ще приймає у старшого звички. Обидва полюбляють печиво. Лабрадор навіть ділиться із цуценям їжею. Вони їдять з одної, а потім вже малий доїдає свої тарілочки їжі. Лео у сім'ї Петруків з'явився 3 роки тому. Лабрадори славляться добрим та ласкавим характером. Собака тренований, тож навчають команд і меншого. Сидіть обидва, обидва сидіть, ви просите сидіти. Така поведінка лабрадора нетипова, кажуть фахівці. Припускають, у ньому міг спрацювати первісний інстинкт. Це проявляється собаки такі, як вовчі первісні інстинкти, де собака, вони разом, наприклад, вовки, вони разом, мама і батько разом виховують дітей, разом їх годують. Разом. Джері не єдиний знайде в сім'ї Петруків. Тварин в селищі підкидають доволі часто. Так, прихисток у них знайшли і ці два коти – Ася і Пуся. Цуцика родина не планує залишати в себе, то шукає для нього господарів. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На Мадагаскарі дедалі популярнішим стає новий сорт кавових зерен. Обробляти їх допомагають кажани. Як саме, розкаже Анна Філь. На схилах згаслих вулканів росте мадагаскарське золото – кавові дерева. Для місцевих це одне з основних джерел заробітку. Сьогодні ми можемо заробляти собі на життя вирощуванням кави. Раніше цей продукт не користувався особливим попитом серед місцевих, але тепер наше виробництво розширюється. Раніше тут виробляли здебільшого дешеву робусту. Згодом перейшли до зерен арабіки і преміальних сортів. Одні з найдорожчих кавових зерен продають по 200 євро за кілограм. Це 5,5 тисяч гривень. Ще більше доведеться викласти за каву з особливим інгредієнтом. Місцевий підприємець Жак Рамарла примудрився долучити до виробництва кажанів. Вони полюбляють гризти найстигліші ягоди на кавових деревах. За словами мадагаскарських фермерів, слина рукокрилих вступає в реакцію з м'якоттю та повітрям. Завдяки цьому напій згодом набуває особливого м'якого смаку. Наступного року ми плануємо робити більше кави саме із ягід, які вже посмакували кажани. Це найстигліші і найкращі плоди. Сподіваємося, від цього якість нашого продукту покращиться. Кавові зерна Жаку постачає майже сотня місцевих фермерів. Плоди збирають і обробляють вручну. У планах експортувати каву в Азію, зокрема й ту, над якою вже попрацювали кажани. Я студент, вивчаю агрономію. Мої батьки все життя вирощували каву, тому я вирішив теж піти їхнім шляхом. Мені хотілося, щоб цей сектор в нашій країні розвивався, адже кавова культура вимагає професійного підходу. Кавовий ринок у світі наразі переповнений, тож виробники нерідко вдаються до експериментів. У Південно-Східній Азії за космічну ціну пропонують кавові зерна, які пройшли через травний тракт тварин-мусангів. А в Таїланді у такий самий спосіб до виробництва зерен долучають слонів. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Як на значну суму обікрали художню галерею у Стокгольмі? Чому багатомільярдна стіна Трампа не витримала натиску вітра? Та навіщо канадські пелікани колонізують Мексиканське озеро? Про це та інше далі в нашому огляді. Біля узбережжя Об'єднаних Арабських Еміратів загорівся нафтовий танкер. Стовп диму здійнявся у повітря на кілька десятків метрів. Утім, палива на судні не виявилось. Корабель стоїть на якорі вже третій рік поспіль через фінансові проблеми власника. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Найімовірніша причина інциденту – займання залишкових газів в одному з резервуарів судна.
Сильний вітер завалив частину стіни Трампа на кордоні з Мексикою. Недобудована секція впала на мексиканський бік. Прикордонники вже повернули зірвані вітром фрагменти, і американські будівельники встановили їх на місце. Припинення нелегальної міграції завдяки зведенню стіни на кордоні з сусідньою країною було найгучнішою передвиборною обіцянкою Трампа. Торік, щоб обійти заборону конгресменів-демократів на виділення 6 мільярдів доларів для продовження будівництва, президент США оголосив Україні надзвичайний стан. Загалом у планах господаря Білого дому спорудити понад 3 тисячі кілометрів загорожі. У Стокгольмі з художньої галереї вкрали скульптури Далі. Злодії розбили вікно, проникли в приміщення і винесли 10 бронзових творів епатажного іспанця. Загальна вартість вкраденого приблизно 400 тисяч доларів. Грабіжників було щонайменше двоє, їх шукають. Виставка, що презентувала творчість видатного сюрреаліста, відкрилася 18 січня. Схоже на крупинки золота. Американські вчені опублікували найдетальніші в історії знімки поверхні Сонця. Зробити їх вдалося завдяки надпотужному наземному телескопу, встановленому на Гаваях. Діаметр дзеркала пристрою становить 4 метри. Через нього вчені мають намір створити докладний знімок корони зірки. Відтак вивчити будову та створити карту поверхні космічного об'єкта. Раніше для роботи дослідникам доводилося чекати повного сонячного затемнення. Технології 3D-друку повернули можливість займатися улюбленою справою відомому бразилійському піаністу Жуану Карлосу Мартінсу. 25 років тому через травму у музиканта почали відмовляти кисті рук. Піаніст був змушений змінити професію, став диригентом. Коли вже надія сісти знову за інструмент покинула Жуана повністю, винахідник запропонував йому створити біонічні рукавички. Нині 80-річний Жуан знову грає, хоча й лише прості мелодії. Та завдяки тренуванням планує надолужити втрачене вміння і виступити в нью-йоркському Карнегі-холі. У Киргизстані волонтери врятували сніжного барса, який осліп через постріл мисливця. Хижака знайшли на межі життя і смерті поблизу селища Новопокровка. У місцевому зоопритулку ветеринари провели екстрену операцію. Дріб з голови тварини витягали кілька годин. Смаколики та кошти на реабілітацію дикої кішки тепер зносять всім селом. Після одужання тварину переведуть у зоопарк. Сніжний барс занесений до Червоної книги, однак мисливці нерідко полюють на хижака через цінність його хутра. Тисячі бургундських пеліканів заполонили береги мексиканського озера Чапала. Птахи щороку прилітають сюди з Канади, щоб перебути зиму та відгодуватися на теплому мілководді. Місцеві жителі, головний заробіток яких – рибальство, підгодовують білокрилих гостей. Щоб нарізати рибу для пернатих, працюють цілі артілі. Птахи вже стали частиною місцевої економіки, адже помилуватися ними сюди приїздять тисячі туристів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». Завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.